Уряд Арсенія Яценюка і фракція «Народний фронт» свого часу ініціювала і проголосувала, і добилася прийняття в парламенті рішень про створення таких необхідних органів для боротьби з корупцією, як Національне антикорупційне бюро, як Національна агенція по запобігання корупції НАЗК. Саме уряд Арсенія Яценюка вніс закон про електронні декларації, який ми так важко приймали і так важко ми домагаємося того, щоб він почав працювати. Але, шановні колеги, вся ця наша з вами грандіозна робота на вимогу українського суспільства може закінчитись пшиком, нічим. Тому що буквально декілька днів тому Верховний суд України звернувся до Конституційного суду з бажанням скасувати необхідну складову, надзвичайно важливу складову, без якої неможлива боротьба з корупцією, а саме судову реформу. Нагадаю, що в Конституції прямо записано, що саме законом визначається існування вищих спеціалізованих судів. І нагадаю Верховному суду, що лише один орган в цій країні має право приймати закони, і це є парламент. І Верховний суд прекрасно знає, що він йде на порушення Конституції, що він йде на порушення законів і хоче спонукати до цього свого злочину долучити ще й Конституційний суд, який, на жаль, уже поверненням пенсії свого часу суддям, яких ми звільняли, продемонстрував, що він є учасником цієї кругової корупційної поруки суддів.